от держава і парламент в тому числі нічого не зробили для захисту людей на лінії зіткнення. В цій війні є декілька категорій людей, да, які страждають внаслідок неї. Це біженці або внутрішньо переміщені особи. Тут є певна якась діяльність від держави. Це там солдати, їх сім'ї, теж є певна діяльність від держави. А от що стосувалося населених пунктів на лінії зіткнення, а хто не знає, то Авдіївка саме відповідно до розпорядження уряду вже декілька років є населеним пунктом на лінії зіткнення. Державна політика відсутня. Що зробив уряд для того, щоб захистити цих людей? Який план Б у разі наступу? Це ж населений пункт на фронт, фактично при фронтовій території. Щоб забезпечити евакуацію людей, щоб забезпечити їх їжею, одягом, всім необхідним і так далі. Тим більше там цей завод, який є ну, фактично бюджетом і містоутворюючим підприємством. Що було державою зроблено для того, щоб унеможливити на сьогоднішній день пошкодження цього заводу і внаслідок цього знеструмлення цілого міста? Ми заборгували людям, які проживають на лінії зіткнення. Так само, як парламент не визнав Росію відповідальною за всі ці злочини і не визнав війну війною і окупацію окупацією.